вона заказує ті мастера. Довгий, з однією турбіною, в класному стані, не битий, не крашений. А де я вам його знайду? В соняшнику чи що? Добрий день, шановні підписники! Я вас вітаю, ви дивитесь канал Заводіла. От би було б у нас ось стільки класних бусів, як ось цих гарненьких соняшників. Чи, як кажуть на Полтавщині, ще сояшник. О! Сьогодні розповім вам про підбір автомобіля, підбір пасажирського автомобіля для мого клієнта, якому я вже неодноразово оглядав та підбирав авто. Скажу вам варіанти, які були. Обов'язково скажете, який з них краще, який вам до вподоби. Так що дивіться це відео далі. Яка була задача? До мене звернулася людина, яка займається пасажирськими перевезеннями. Цьому клієнту я вже неодноразово оглядав та підбирав автомобілі, якраз таки в пасажирських варіантах. Зараз в нього постала покупка ще одного автомобіля, також в пасажирському виконанні. Це повинен бути оригінальний пасажирський варіант в довгій базі, ні в якому разі не переобладнаний, тому що йому потрібен авто на 17 місць. Знайти живий автобус – це також ще та задачка. Ми почали з міста Рівного, тому що там знаходився варіант, який називається Opel Movano. Цей варіант був привезений з Швеції, ціна цього автомобіля складала 18,5 тисяч доларів. Як він виглядав, дивіться. Возле нього вона не полірована. Така, знаєш, як мутновата резинка. Michelin, це зима. Зеркало трохи підклеєно, тут поворотничок помінен. 15-15 по оригиналу. Знаешь, визуально ровная машина. Пластики на бампере есть нюанс. Тоже клычки, все на местах. Потеет фонарик. Петельки на месте, задние с подогревом, они родные. Дверки шикарные, накладочки отлично. Тут 17 мест, но вся зашита полностью в круг. Это у нас кондер. Пол хороший, не затертый, не разорванный, подсветка на полу. Там есть, ну это выходы, я смотрю, они сняты. И там, это на печку, по-моему, на Webasta. Тут такие вот нюансы есть, там царап, тут царап. Электрическая подножка, ручки. Салон чистый, приятный, аккуратный. Все работают, заклиненных нет. Вот эти пластики валяются. Портово-подертово, на полочках точно так будет. Люк, молоточек, все присутствует. Салон порядок. По самим сиденьям, то есть садишься, ну, у меня рост 1,85 м, то тесновато, не сильно удобно. Салон не химчищенный. Тройная сидуха, тахо. Комплектации: печка назад, кондер вперед, ручка здесь затертая, подлокотник выломанный, ремешочки, порядок. Все, салон пока. Тут есть нюанс, ручки на месте, закрываем, рельсы облезшие, по этой стороне окна, тут 14, тут 15, 15. Здесь пятерка, здесь пятерка, то есть нормально. Этот лопух целый. Впереди это диск нормально. Подкрылки на местах, на колпачках. Диски подкрасили. По колодкам они там хорошие. Амортизатор, тут какое-то пятно на нем. Возможно, нужно менять. Там как швед, вот оно трохи тупо окислено. Там подвесной. Тоже сзади брезговики стоят, арки тоже не вымыты, не вычищены, рессорки чуть окисленные, этот аморт нормально, там стабилизатор, все на местах, поэтому порогу уже ровный целый, резина. Nokian, впереди Michelin, сзади Nokian, зима. А вот пару пузыриков каких-то вот на арочках есть под синим пластиком. Краски. Капот. Целое крыло. Белое. Целое. Тут действительно целая машина. Да, абсолютно. Под красою нет, но видно, она такая, знаешь, если бы красили, то ее бы там что-то полировали. Какая-то царапина на капоте есть, так все будет. Есть вот облезшие, вот облезшие, вот облезшие. Здесь тормозуха гуд. По антифризу тоже порядок. Ну, здесь все на местах. Значит, масло, оно в уровне. Вот верхняя метка. Оно в уровне, но оно грязное. Двигатель, может, исполоснули. Так, на топливном я ничего не вижу. Вакуумник окисленный. Не знаю, ли сигналка, или что это стоит, но тут есть вот розетка. Там тоже какая-то проводка идет. Вот она, здесь какие-то размыкатели. Тут на плюс, тут на массу. Двигатель сверху сухой. Подъемники, электрозеркала. Здесь пару каких-то царапин. Герметики все на местах. Пластики на местах. Здесь ничего не химчищено. Нет резинки. Ковров тоже нет. Здесь стандартно. У нее есть, по-моему, ограничитель. Есть Webasta. Кстати, у нее есть подогрев водительского по ходу сидения. Управление, печка, кондиционер, руль. Руль, конечно, такой чуть покусанный. Тахо, потолки, сиденья боковые с ящиком. Тут должен быть огнетушитель, его нету. Oil correct, да, масло почти полное, все good. 140, 132 я пробег. Дефлектора все на местах, кнопки регулировки, вентилятор не орет, все пластики, все на месте. Ну так, может и кумчик подсевший. Сейчас пусть поработает, подъемничек правый и левый работает, электрозеркала во все стороны. Работает хорошо, ровно. Ролик где-то какой-то чуть шумит. Так, все, полный пока порядок. По дыму. Свет, подсветочка работает. Здесь тоже все моменты работают. Так, в целом пока хороший автомобиль. Не могу ничего плохого про него на данное время сказать. Вот ее сервисы. 83, 93, 20 и 21, вот 111 тысяч. Слышно, кондер грубился, вентилятор. О, эти габариты работают, вот один не светит. Тут даже порожек не подкрашивали. Ну, тут надо бы вот это все почистить. Оно в пыли, радиаторы очень запыленные. Здесь тоже. Но работает. А, стоп, подожди, есть вот здесь подогрев, а это какой-то дополнительный, возможно, может на это сиденье. Все, сиденье начало греть, то есть подогрев работает. Ну що, пацани, взяв тут машинку, приглашаю всіх на пасочку, місця буде багато. Катаюсь, ну поки все окей, розганяється, все супер. Нормально збита машина. Нічого не по рулям не б'є, ніде ніяких вопросів. От класний варіант, цілий автомобіль, гарна комплектація, все супер, все класно, проїхали, все добре. Всю інфу я дав клієнту, він трошки помислив, подумав і знаєте, що сталося? За цей час автомобіль продався, бо реально в нього був гарний стан. Продався, то продався. Шукаємо далі. Наступний варіант, який я оглядав, був мінчак з коляскою. Свіжих надходжень зараз дуже мало, або можна сказати, їх просто немає. Навіть якщо заїжджають ці автомобілі, то десь може одинично там десь залетить. Встигли, значить, ми не встигли до рівненського варіанта. Наступний варіант знаходився в місті Дніпропетровськ. Моя задача була поїхати і його, так би мовити, вже досконально перевірити. Я зібрався, я вже мав виїжджати на наступний день і зателефонували продавцю. І він каже, мені скинули ось буквально за півгодини до вашого дзвінка. скинули вже завдаток і люди з Черкас їдуть забирати його. З другим варіантом нам також, можна сказати, не пощастило, не встигли. Таке буває і буває часто. Помимо мастерів, помимо Movano, ми ще розглядали такий автомобіль, як Ford Transit. От ми побачили один варіант, який знаходився в місті Києві. Це був Ford Transit в пасажирському виконанні. Цей автомобіль мені вже попадався десь на очі. Він чомусь довго продавався. Заявлений його пробіг був 344 тисячі кілометрів. Так як автомобіль знаходився в Києві, я вирішив поїхати і оглянути його. Дивіться, як він виглядав. Вона ще не заводилась. Масло тут світленьке, свіженьке. От вона така. Тут притерте, салон такий. Обшити тут ці обдувки, ці якби оригінальні. Ну, я не знаю, не можу сказати, може вона доставна. Є управління, сидіння тут з автобусу, з регулюваннями. Вперед-назад, підлокотнички. Тут теж обшивали, тут теж все заклеєно. Тут концевичок, видно, електронні двері стояли. Капот в сколах. Дуже багато, значить, тут. З цієї сторони стекло воно з тріщиною, 19-й рік було замінене. Туманки там щось, болти повипадали в туманках. Пластики на місцях, резина зимова. Є виробітка, аморти поміняні, саксовські, свіженькі. Він в Польщі був, да, ось бачимо наклейка WWW. Ще возила до Голландії, коротше, в Голландію вона виїздила. Петельки, нержаві там і там, задні стопи цілі. Ззаду кондиціонер. Угу. Ці душечки на місцях, ковроліни чи ці лінолеуми, стакани з оригінальними накладками, це перешито. Внизу пилісос, Dyson. Отбойнички свіжі. Завести не заведем никак. Аккумулятор сдох. А если чем-то прикурить или не вариант? Или он вообще не держит? А их же там два должно быть, да, по-моему? Один? Короче, обычный польский перевозчик, під заміну, стакани, скоструєні дуже сильно, тут вже ржавчина. Бачимо, не до дирок, але тут щось, я дивлюсь, чи підпиляли, засвіжали. Видно, звісно, машинка робота. Розряджений акум, не можемо його прикурити. Капот. Мільярд сколів просто. Його по-нормальному треба перефарбовувати. Все пішло. Все в іржі. Оця сторона фарбована. 675. Воно на фото трохи випадає, да, вишпакльоване. Тут шпакльоване. Фарбовано. Цей весь бік затягнутий. Помрябить усю. Ось всерединку попадували. І тут шпакльовочка знизу. Ага, тут взагалі не добиває. І тут прям глина-глина. Затонована просто наглухо. Таке саме, все піскоструєно з цієї сторони. Видно, що тут виготовляли. Тут такі ржавчини. Там ржавчина. Тут ми бачимо, що є, десь воно чи на стапелі стояло, захвати були. Може, коли їхали в Голландію, накурились, розшатали автобус, де він набік упав. Ну, все так само, щось ржаве, якісь накладки, автономка стоїть. Воно теж все ржаве. Салонна. Коректировка, підйомнички, всі ці діла, старт-стопи, круїзи, руль перешитий, підлокотники. О, ні, Поставили два сидіння, це поубирали. Холодильнички, кондерчики. Ось такий ось типу оригінальний пасажир. Салон перероблений. Не можемо завести, бо нема батареї. Короче, книжок нема, нічого нема, є таблетки. Все тут обсирався, обсирований уголь. Понажирається в Голландії грибів і потім їздять. Дай, бля. То отак от кладу руку на торпеду і кажу: автомобільний бог, підскажи мені, скільки тут пробігу. Дивіться. Вона десь обслуговувалась, це польська машина. Мало вірю, що це з другої машини залетіло і звідси пробіг. 652. 003, 8.07. Колись там 2020 якогось року. Реально добре, що машина ця знаходилась не десь там, ого, де, а в Києві. Як же вони в 20-му її купили з пробігом 605 і самі перевозками займалися, то скільки там, 1800, мабуть, десь так. Двигун, не знаю, від неї, не від неї. Цей автомобіль приїхав декілька років тому в Україну, плюс на ньому поїздили. Просто вона забилась і я думаю, що ж це в нас таке? І тут га-га. А там бачили, скільки пробігу? Ну так, навскидочку, я думаю, більше, ніж 800 тисяч кілометрів. Рідний там двигун, не рідний, який його стан, нас не вийшло оглянути, тому що продавці сказали, що в нього розряджений акумулятор і ми його зарядимо через 2 дні, тому давай щасливо. Пасажирські автомобілі, зокрема ті, які привезені з Польщі, для розуміння, вони працюють на міжнародних перевезеннях, більшість. От саме цей Ford Transit, який я оглядав, він працював на компанію, яка займається міжнародними перевезеннями, яка возить людей там з Польщі, в Швейцарію, в Нідерланди, в Францію. Це автомобілі, які постійно їздять, на них їздять там по 2-3 водії. Ці авто проїжджають дуже великі пробіги і потім через деякий час вони потрапляють до нас, ну і продаються само собою з пробігами разів так в 4-5 менші. Ford, він був дороблений, він був начебто вдосконалений, там йому доставили якісь комфортніші сидіння, тому що саме ця польська компанія, вона займається перевезеннями і подає своє авто як типа лакшері. Там типу круті сідушечки, роздувочки, тільчики і так далі. Був один варіант, який продавався в Києві. Це був чорний мастер, але ми його не розглядали, тому що тоді якось там в клієнта стояло питання, чи купляти авто, чи почекати. Коли вже він вирішив остаточно, що так, все, ми шукаємо, треба щось купляти. Відкрили оголошення, але вже цей варіант чорний, він був видалений. В Києві він продавався з пробігом за суму в 12,5 тисяч доларів. І потім з'являється в Житомирській області за суму щось там під 18 тисяч. І діба, стоп, а що змінилось? Ну реально, коли ми вирішили його оглянути, то я знайшов деяку інформацію, що цей автомобіль був привезений з Чехії. Він там також працював на фірму, яка займається пасажирськими перевезеннями. Його вже продавали один раз в Чехії. Ось його фотографії, як він виглядав. Далі він потрапляє до нас в країну. Його купляють люди, які також займаються пасажирськими перевезеннями в місті Дніпро. І він катається по Україні. Скільки, де, ми не знаємо. Ніяких фіксацій, ніякого обслуговування, ніякого нічого. І клієнт їхав мимо Житомирської області і заїхав його сам. Подивитися на нього. Сподобається він йому чи не сподобається. Зателефонував мені, він сказав, що слухай, ну мені вроді як нічого, але їдь ти його оглянь, провір, подивись. Який був стан цього автомобіля? Дивіться. Перед тим, як ви побачите варіант з міста Житомир, обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на нашу Viber-групу та на мій особистий Instagram. Житомирська область. Йдемо дивитися, але я тільки що позвонив власнику, він там десь за столом, ну в принципі погодка гарна. Чудно, що людина шашличок жує, пивком запиває. Ну а чо б і ні, я б саме такий, щоб шашличка ще з пивком пожував. Що мужик мені розказує? Каже, я власник, ви приїдьте, подивіться, я вам що треба розкажу, бо я власник. Поки їду до нього, давайте я вам розповім за цей автомобіль. Це в нас Рено Master в оригінальному пасажирі на 17 місць. Чистий випуск другий місяць 13 року, він 2.3, в оригінальному пасажирі в чорному кольорі. Значить, даний транспортний засіб працював в Чехії. Він працював по призначенню, по перевозці людей. Далі, в 2016 році, цей автомобіль придбали в Україну, в Дніпропетровську область. Далі декілька разів він там чомусь змінював реєстрацію, буквально 2 рази, але все це було в межах Дніпропетровської області. Далі автомобіль цей придбали в Сумську область, але він працював в Києві. І що він робив правильно? Він займався все тим самим перевезенням людей. Ще він трохи там шатлував по Києву, працював в Uber-шатлі. Далі, в 2022 році, цей автомобіль виставили на продаж за ціну в $15,5 тисяч з пробігом 159 тисяч. Пройшов майже рік. В березні місяці його виставили за суму в $12,900 з пробігом 160 тисяч кілометрів. І цей автомобіль деякий час там тіліпався в об'явах, потім він пропав. Зараз червень 23-го року. Цей автомобіль продається в Житомирській області з пробігом 201 тисяча. Тобто в березні було 160, зараз 201. І знаєте за яку суму? $18,5 тисяч. $12,900 в Києві в березні і $18,5 зараз в Житомирській області. Прям мені так от сказав, я власник, я розповів. Послухаємо, що нам цей дядько розповість. Я думаю, буде цікава історія. На місці. Чекаємо. Субота, мужики там пивку попивають. А я працюю. Що це таке? Прильот чи гром? Задні дві дверки краще. Батько казав, давно на вас чи ні? Ну, ми не привозили, їздили, ну на нього вже ляха. Так, ось 4. Ось так, ну плюс-мінус. Що, тут перевезенням, так? У мене, ні, у мене лавета. Лавета на Європу, а батька будинок сімейного типу. Він по собі взяв, але... Там не крашено, да? Ні, там тоже. Там воно ж даже пальцем он чувствується, он пісок під цим. А ви як на облік її ставили, вам номер двигуна не дивились? Ну, я дивився, звісно, не передали. Знаю, номер двигуна. Ну, може там писали щось там пошкоджено чи не пошкоджено. Ні, тут паспорта не буде. Тут теж вже герметики, герметики, герметики. Там того стакана не треба стати, не? До того важче. Коробку вже знімали. А по маховику як себе почуваю? Вона на чому, на роботі була, так? Да? Ну, нове що саме маєте на увазі? Маховик тоже новый? Хорошо, эти паспорты на машину. Разъем из коробки. И сцепление поставили, получается... Почему все поставили? Он уже не тарабанил. Сцепление полностью все, он дал 450. $170, стойка, $115. Крыло, стойка, да. Тут шпаклевка, тут шпаклевка, тут шпаклевка, тут крыша. $220, наверное, не її пробіг, правда? Чи її? Чесно, не знаю. Ті, що відчували коробку, відключали, сказали, що її. А коли вона заїхала? Ну, в Україну. 17 людей. $202. По рульової вже 100. Не знаю, что тут интересного, но мне она труп трупом. Она ввалена в ту сторону была. Пуль зашит тут. И близко нет этого пробега. Сам диффузор, он криво стоит, он вот так вот вывален. Коробку снимали, да понятно, они там разбирали его. Висят разъемы с робота. Ее крутили всю. Номера двигателя не вижу. На середине панель тоже снимали. Еще не знаю, она, по-моему, не коштує не 16500, не 15. І тут 12, може, і ціна там і була. І от наполірували, хромручки понаставляли. Це і красиво. Кому я? А, вона автоматична. Ого! Так ти що? Заходи. А цей кондьор назад, як він тут включається, не включається. Там ті виходи всі є знизу, да? Ну, на Webasta. Ні. А, вона тільки сюди, вона, ну вона доставна, так? Да? Вон там, там немає роз'єднання. Автономочки включилися. Запаска. Тут все риже. А вікна чого міняли, не знаєте? Ну ти дивишся, зависянеш. Попівню. Ага. Через тайне поміняли. 15 там не буде коштувати? Ну, 15, ну хай 13-14 транзитний там отак. Це в хорошому случаї. А плюс розмитнення, плюс не пригнати. Ми вийдемо нормальні гроші. Коротше, 15 ви не хочете, так? Ні, 15 теж. А скільки може бути? Ну, край. 15-100? 16,5. 16,5. Це край. Це такий собі край. 15-100 це край нормальний. За 15 тисяч то хай їздить, зараз за 15 тисяч що, трафіка вона така купить. Нічого тобі не скажеш, що вона грає? Не знаю, так дивились, мабуть, спеці. Ні, так не як підшивали коробку. Пробіг автомобіля 340. 340, 140 тисяч, нормально. То що, 15-100 буде? А скільки? 15 тисяч? У мене на моєму їздить скільки там 500 вже з копійками, він їздить ще мотора, ніхто не дивився. Хай би 400. І ще би їздить. І все одно 16500, да? Угу. Я так сказав, ще батько на тому, але я думаю, що 16500 не вийде. Мобіла чи відкрити в Польщі, чи подивитися, і там такі роки постійно. Вона тут уже скільки там, 6-7 років ця машина, що там дивиться. І вона вже вижата. А то чому не було 340 тисяч в коробці чи? Ні. Просто висіла ошибка, коли був такий пробіг. Це батько хтось знайомий приміняв? Ні, це я тоді приміняв. О. Зараз подзвоню батьку, скажу, що ти його машину кручу на проїзд. Вона поїхала в Дніпро, вони там мали щось, там якийсь бізнес мали. Потім вона з Дніпра приїхала в Київ, і в Київ вона переїздила. Прийдеться тобі мені 100 доларів, да, щоб я батьку не казав. Він довольний, він їздить. Так і я довольний буду. Батько на зустріч не приїхав по определенним обстоятельствам, відправив сина. Син сказав, що машина батька. Пробіг рідний і перевіряли туди-сюди, коли я казав, що якби не дуже не рідний, то він сказав, що ну як, не він привозив, спочатку в Дніпро її привозили. Коротше, скрутили десь в Дніпрі. Ну, позвоню батьку, скажу, що сказав сину, щоб той пробіг не крутив. В заключення можу сказати, що автомобіль вижитий і цій ціні він абсолютно не відповідає. Такани, лонжерони, фарбовані. По ціні 18500 старт і типа вони віддають за 16,5. Розраховано на те, що люди почують скидку у 2000 доларів і скажуть, все, це наш шанс, треба брати бігом. Все, закреслили, забули, поїхали далі. Коли я його оглянув, він мені взагалі не сподобався. У нього все там кручене, перекручене, він же був битий в передню частину. Тобто автомобіль розбирався, в нього знімались і торпеда, в нього все там кручене, перекручене. Крива робота двигуна, запускається якось непонятно, глохне якось непонятно. Передня ходовка, її просто не було, там амортизатори гепали, стукали. Він запропонував їм $16 000 за цей автомобіль. Вони почали носом крутити, вони кажуть, та ви що, де ви таку класну машину не знайдете? І це при тому, що я розумію, що вони цей автомобіль купили в Києві, ну навіть там хай за тих 12 500 без торгу. Ну, тобто, розумієте, да? Людям $16 000 мало, вони хочуть заробити не 3 500, вони хочуть 4 000 закрити собі, тому що, ну, отак вони собі придумали. Ну, хай закривають, нема проблем. Коли вже діло дійшло до пробігу, цього автомобіля пробіг більше, ніж на приборній панелі. По факту було щось там типу 340. Коли я вже приїхав додому, то я клієнту скидав виписки з електроніки, почав дивлятися в цифри, от в сам пробіг. Коли я отак от його розширив, я... Ну реально, 3 400 000. Перше, що мені впало на думку, це те, що їздили водії і вони просто накручували пробіг. Намутить солярочки, тобто накидували пробіг. Я впевнений більше, ніж на 100%, що пів цього пробіга там точно є. 1,5 ляма, 1,7 ляма, це стопудово є. Ось такий веселенький варіант я оглядав в Житомирській області. І, до речі, люди його продали, комусь він таки поїхав, не перевіряючи, просто купив, їм скинули там, може, 1000, може, $1,5. І все, людина вирішила, що це клас, це просто перемога, це просто такий успіх нереальний. Він його забрав, да й катається собі. Шукаємо далі, був ще один варіант, який продавався по місту Києву, це був Movano. За нього хотіли $24 000. 24 за пробіг 370 000. У нас не було такого особливого бажання оглядати, тому що він був найдорожчий. Люди запевняли, що це його рідний пробіг і в нього класний стан, але там кое-що треба подоробляти. Була проблема з екологією. Люди сказали, що є проблема, глючить від блю, і тому все це треба або ремонтувати, або, само собою, як правильно, відшивати, глушити. $24 000. Але вони сказали, що ми готові його віддати за 20. Бабах! Мінус 4. Це, я розумію, торг. Розумієте, це також розраховане на те, що людина почує. 24 за 20 віддають. Давайте карточку. Боже, як мені повезло. Ми ще розглядали пригон такого автомобіля з-за кордону. Їх там просто немає. Навіть якщо вони десь і зустрічаються, то ціни на них стартують від... 18 000 євро. Ми вже розуміли, що якщо він коштує 18 000 євро там, це поїдь, привези, розмитни, обслужи, пополіруй, похімчисти і так далі, сертифікуй, постав на облік. І це виходить, ну навіть не уявляю скільки, там тих самих 24 чи 25. Вирішили ще почекати, пошукати авто, які є в нас тут в наявності. Був ще такий варіант, який продавався в місті Києві, коли зателефонували продавцю, виявилося, він на ньому зараз за кордоном. Сказав, що я буду на наступній неділі в Києві і ви його можете оглянути. В нього була більш-менш адекватна ціна, там щось район там 15 000. Домовилися на тому, що він буде десь ближче до Києва, він набере і ми під'їдемо його оглянемо. Паралельно з цим ще знайшли один варіант, який продавався в місті Тернопіль. Це був синій Рено Мастер в довгій базі. Він був 12-го року з заявленою ціною $19 000. Пробіг цього автомобіля складав 200, там, чи 23, чи 232, щось типу того. $19 000 люди трошки скидали. Ми вирішили подивитися цей варіант. Була ще надія на цей київський, який їде з Німеччини. Давай подивимося тернопільський, і поки той їде в Київ, ну ми вирішимо, який з них краще, то і придбаємо. Яка інформація по цьому мастеру була? Значить, цей автомобіль був привезений в 2021 році в Україну. В нього було 2 власники. Спочатку власник продавав, потім віддав на якусь типу площадку, і вони вже ним торгували. Ця площадка знаходилася в місті Києві. Потім вже з міста Києва люди придбали його в місто Запоріжжя. Цей автомобіль люди придбали для свого персоналу, тому що в них було велике підприємство в місті Запоріжжя. Вони проїхали, там кажуть, ну максимум від сили 5 тисяч за рік. Потім почалися військові дії, війна, підприємство зачинилось. цей автомобіль більше, ніж рік просто стоїть на одному місці. Візуально він був рівно такий самий, як і на той час, як і рік назад, коли його виставили в оголошенні. Тобто практично нічого не змінилось. Але нам потрібно було переконатися, який його реальний технічний стан, тому я їду в місто Тернопіль. Кота нічого не заводили, значить, смотри, по маслу. Масло тут половинка, но темное, менять надо. Ну, видно, что она стоит давно, все окисленное, там тоже полуось, рычаги все ржавые, это все, что такое навесное. Пока тут каких-то таких критических моментов замечаний не вижу, не могу сказать. Это Autohaus Konrad Motorenull. Ну, это какие-то сервисы, которые были в Германии. 22-18, 05-20-0, но, видишь, пробеги не фиксировали. Вот, еще климу делали, 52 750, 14 год, вот этот сервис, по-моему, у нас как раз есть в той выписке. Вот такие у нас экземплярки, все. Тільки що лобом загнул, прикиньте, яку валив. У мене тут така шишка 5-кілограмова висить, це жесть. Реально кабіною заїхав, якби не кепка, то ще в больницю поїхав би. Короче, такі от пацани, пасажир, да? Пасажирний, короче, Вася, 17-й місний. Курена. Диви. Знаєте, скільки пробігу? Ну, те, що заявлено. Там щось 200 з чимось. Якщо хтось не знав, то там у майстерні стоїть акумулятор. Ми його зняли, бо машина тупо стоїть, гуляє, нічого не робить. Так це Рено чи Мазда, я не пойму. Мазда, йоп твою. Я ж до Рено їхав. Коротше, Мазда. Автомобіль із Германії, він у нас з ограничителем. Це у нас 17-місний потакенний пасажирчик. Бризговички, так сказати, місцевого производства. З якогось зіла вирізані. До проходження техогляду, я так думаю. Багато вже є по ньому інфи, але моя задача на даний час мальний вивернути в плані техніки. Це у нас 92 кіла. Ми там бачимо, чи вистачає ми здоров'я, чи не вистачає. Машина просто стоїть. Видно, що всі у нас пружинки, амортички, втулочки. Сам все, що металічне, воно, бачите, в такому стані. Ну нічого, ми його, як сказати, в порядочок то приведемо. По самой резиняке, что у нас? Это тойка и зима. Такого вода не вижу, но протектор еще нормально еще может поездить. Задняя, короче, подарить кому-то уже надо. Смотри, вот это все, короче, надо будет пообслуживать. Вон колодки, суппорты, оно все тут ржавенное. Автомобиль уже стоит уже давно, вы бачите, в каком воно стані. Пацаны, не мучте машини, продайте її краще, хай лучше робить. Заробляє, не жлобіться, але я коли це таке бачу, мені реально жалко. Вона ціла машина, взагалі пришпакльована, підкрасила. Ну, скорее всего, это датчик левый, этот тормозных колодок. Все працює нормально, паутинка, пилючка, нічого не вскрите. Нормально робить, як для 12-го року. Нормальний горбиль. Він під нахилом стоїть, ось гальмівної рідини, чесний рівень. А, дивіться, що у нас тут, пацани. Там що, полотенечко, йо. Машинка у нас з Тахо, вона у нас з кондьорчиком назад, кондьорчик вперед, круїза нема. Такий у нас пасажирчик. Що, пацани, оформляємо документи і 17 чоловік їде на Бахмут. О, і шутки в тебе, Олег, звісно. Ми з музикою будемо їхати. Коротше, 17-місний отакий бус, 12-й рік, щось там 230 чимось пробігу. Коли був маленький, завжди хотів бути водителем, типу маршрутки. Мені так подобалось, коли вони нажимають цю кнопку і зачиняються двері. Це просто, блін, дивіться. Закривають, відкривають. Ти що, яка це крута штука. У нас кондьорчик, щось назад включимо. Ось такі в неї пробіжок, 223. Зробили кондьорчик на задню частинку. У пасажирів відчиняються двері, от на фіксаторах, от саме в такому положенні. Тобто можна подумати, що це типа неправильно, але воно так і є. А що, Гаррі, що так? це версія з кальяном, з кальян-баром. Ціни зараз на такі автомобілі дуже великі. Сказати, що цих авто зараз багато, ні. В Європі зараз такого плану автомобілі коштують дуже дорого. Там по 17-18 тисяч євро тільки там, плюс розмитнення, ну і так далі. Дуже люблю ці німецькі документи і німецьку цю тошнотворність, бо так як автомобіль у нас пасажирський, за цими авто там дуже слідкують і вони часто проходять перевірки. Ось 34 тисячі, 17 рік. 181, 19 рік, 17.07, отлично. І ось на 3 дні раніше в неї було 180, 240. Тобто десь за 3 дні, ну, почти 1300 десь газанули, десь на дачку з ділками гасали. І ось сама книга перевірок, декра, це техогляди, і ось дивіться, що, як воно виглядає. Всі повністю. Пробіги 56, 49, 34, 62, 14 і далі. Так само 81, 93, 99, 107, 118, 120. Тут все повністю проштамповано, де хто що. 181, ось крайній був, це в 19-му році, і далі її придбали в Україну. А далі всю історію ми вже знаємо. Пробіг 224, пробіг з моменту успішної регенерации, то есть 230 километров назад была регенерация, и поэтому такой маленький показатель. То есть сложно ее разогнать, потому что колодки клинят, да. И есть тут сейчас такой нюанс, я тебе потом за него объясню, такой посторонний звук. Сейчас его не слышно. Вот сейчас начинается. Я тебе потом объясню, что. Место Тернопиль, маршрутка, Пичук. Сейчас проехался, руками прикоснуться нельзя, но там он колодки вырвет, диски, ну короче, это все надо полностью делать. И сам наперед меньше, зад вообще там заклиненный полностью. На автомобілях, пацани, треба їздити. От конкретно вам приклад. Автомобіль з 19-го року був пригнаний в Україну з пробігом там плюс-мінус 190. Зараз 23-й, він всього проїхав 30 тисяч за там, майже 4 роки. Але те, що він просто дуже багато стояв і не їздив, це сказалось на його технічному стані. Диски просто не за пальцем тронуть. Воно там все заклинене, все ржаве. І тому всі ці елементи, всі ці узли треба зараз замінювати. Супорти, колодки, диски, резина. Аморти, стойки стабілізатора, втулки стабілізатора, шарові опори. Не мучайте автомобілі, якщо він просто у вас стоїть тупо мертвим грузом, краще його продайте тому, хто ним буде реально користуватися. Так що погнав я далі. Всім удачі. Оглянувши цей варіант, він мені в принципі сподобався тим, що в ньому були абсолютно всі документи. Я надав інформацію моєму клієнту. Пам'ятаєте той варіант, який я казав, що їде в Київ? Ми чекали на нього, що він ось-ось приїде. Після того, як я оглянув синій варіант, моєму клієнту набрав той продавець, який їхав в Київ з Німеччини на пасажирському бусі. І знаєте, що відбулося? Він попав в ДТП. Ну, отак от також буває. Клієнт вирішив зупинити свій вибір саме на синьому варіанті. Він його зараз доготує. Замінить те, що треба. Які варіанти в пасажирських виконаннях я бачив, такі їх стани, такі їх ціни на зараз і такі в них пробіги. Дуже цікава ваша думка, тому пишіть в коментарях, який вам сподобався більше та чому. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну, Україна обов'язково переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!